Заслужений артист України Тарас Духніч свого часу співав у Полтавській обласній філармонії. Народився у Західній Україні та чинне все життя живе у Полтаві. Останніми роками із задоволенням двічі на тиждень займається у Великих Будищах Диканського району із ансамблем вчителів, дитячим хором, духовим оркестром. Говорить, місце унікальне, приїжджаєш і хочеться там лишитися. Показує себе у книзі, гордиться, що й сам став історією. Погоджується, душу книги відчуваєш, коли береш її у руки і читаєш. Моє село – то козаків фортеця, містечко славне прадідів-дідів. Як було важко, не згинало плечі, завзято відбивало ворогів. Бували в нас і турки, і татари, панів чимало, шведи і Москва. Великі Будища Мазепу зустрічали, і штаб-квартира Карла тут була. Продовжує авторські рядки Ярослави Городницької, завуча Великобудущанської школи. Саме село зачаровує одразу, розповідають авторки історичного нарису. Світлана Калашник народилася у Гадячі. Ярослава Городницька взагалі уродженка Івано-Франківщини. Обидві приїхали на роботу після університету і полюбили цю місцевість. Та так, що за кілька років зацікавилися історією, а ще за 10 років побачили світ краєзнавче видання. Ми стали вже, мабуть, корінними будищанками. І коли знали тільки хоча б трішечки про історію Великих Будищ, це наскільки зацікавило, що ми почали ту ниточку тягнути, а воно звідти цілих десятки тих ниточок і клубочків. Велике Будище дуже цікаве село, було козацьке містечко, було та тут розміщалася сотня Великобудищанська Полтавського полку. От і досить багато історичних подій пов'язаних саме з Великим Будищем. Ну, наприклад, ставка Карла XII декілька місяців у Будищах була. Великобудищанський трактат підписаний теж саме у Великих Будищах. Дуже багато талановитих людей або жили, або народилися в Великих Будищах. Книгу майже із 600 сторінок видали тиражем у 1000 екземплярів ще 2 роки тому. Досі її не представляли, говорять, було не на часі. А видавці цей історичний нарис вже назвали особливим. Це надзвичайно цікава книга, вона робилась досить довго, з певними складнощами. Здавалось би, на перший погляд, дві прості вчительки з Великобудищанської школи, одна математик, одна історик, зробили таку книгу, яка без перебільшення тягне на наукове видання, тому що вони розкрили історичні аспекти свого краю, показали його минуле, його сучасність. Я вважаю, одна із найкращих книг в нашій області за останній час. Бібліотекар і уродженка Великих Будищ Оксана Бак жартувала, хіба про неї не написали у книзі авторки. У 15 розділах книги містяться архівні матеріали про улюблене село, наукові дослідження різних років, спогади старожилів.